Щодня в Україні трапляються аварії. Щотижня в них помирають десятки осіб. Лише упродовж одного дня, 8 квітня, на Закарпатті 4 фатальні ДТП забрали життя 6 людей. А це зруйновані долі та покалічені життя родин загиблих та винуватців скоєного. Смертельні аварії сталися 2 на території Ужгородщини, ще одна в Тячеві і також ще одна аварія сталася на Берегівщині. Щодо дорожньо-транспортних пригод, що сталося на Ужгородщині, в одному випадку водій не впорався з керуванням під час здійснення маневру повороту, з'їхала автівка в кювет і від отриманих травм 2 людей, які перебували в машині, загинули. Ще один пасажир був доставлений в важкому стані до лікарні. Інша аварія в цьому районі, яка трапилась, сталася між легковим автомобілем та спецтехнікою на місці, де проводяться ремонтні роботи. Тобто водій так само не впорався з керуванням і в'їхав в спецтехніку. Життя ще одного закарпатця забрала аварія, що трапилась у селі Гадь Берегівського району. Водій легковика не впорався з керуванням і допустив зіткнення із транспортним засобом, який їхав йому назустріч. Від отриманих травм водій помер в кареті швидкої допомоги. Пасажири автівки отримали ушкодження тілесні, були доставлені до лікарні. Серед цих потерпілих була також малолітня дитина. Ще одна автопригода трапилась на Тячівщині в селищі Дубове за участі легковика та велосипедиста. 8 квітня поліцейські отримали повідомлення від медиків Тячівської районної лікарні про те, що до них доставлено чоловіка, який отримав смертельні травми внаслідок ДТП. Поліцейські оперативно з'ясували, де саме трапилась ця аварія, і оперативно встановили також всіх учасників цієї ДТП. Зараз нам вже відомо, що наїзд скоїв 21-річний водій автомобіля «Шкоди Октавія». Він пояснює, що нібито коли він їхав, не зміг оперативно швидко зреагувати і уникнути наїзду на велосипедиста через те, що його нібито засліпило світло фар із зустрічного автомобіля, який був на зустрічній смузі припаркований. Зараз чоловіка затримано, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За всіма фактами в поліції відкриті кримінальні провадження, які кваліфікують за статтею 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, які призвели до смерті потерпілих. Слідство у справах триває.